Бюджет прийнято, втім більшість соціальних питань у Глухові лишаються невирішеними. Проблеми виникають, зокрема, у медичній галузі. Низку відділень міської лікарні планують закрити. А сам заклад, говорить керівництво, зможе надавати лише 5 з 27 гарантованих медичних послуг. По кількості послуг, це, звичайно, 5 із 27, це дуже мало. Звичайно, що наш заклад буде втрачати деякі відділення, наприклад, це наркологічне відділення. Звичайно, що будуть скорочуватись і персонал, звичайно, що будуть скорочуватись і ліжка в закладі. На сьогоднішній день дуже практично 50 чоловік попереджені вже про скорочення. Це лікарі і середній медичний персонал стоматологічного відділення, наркологічного відділення, пологового відділення. Нічого не було зроблено ні з боку влади, ні з боку керівництва закладу. Тому на даний момент маємо те, що маємо. А в першу чергу це необхідно було виділити кошти для закупівлі дороговартісного обладнання. Однією з умов надання заключення договорів з Національною службою здоров'я – це є наявність необхідного обладнання в закладі. Слідуюча умова – це наявність кадрового потенціалу, тобто наявність лікарів за необхідними напрямками. На сьогоднішній день, знову ж таки, це не було зроблено. Питання виникають і до нещодавно прийнятої міської програми «Здоров'я глухівчан». Керівництво нашого міста чомусь штучно намагалося створити неправомірну ситуацію, мотивуючи це тим, що поки не буде прийнята програма «Здоров'я глухівчан», інсуліни відпускатись не будуть. Але все це було створено штучно і неправда, тому що це державний бюджет, субвенція державного бюджету. І як тільки приймається бюджет будь-якого міста, ОТГ чи району, ми маємо можливість проплачувати. Підготовлена не фахово, там дуже багато помилок, а найголовніше те, що там не зрозуміло, куди будуть витрачатися кошти. Це найголовніше. Замість того, аби працювати пліч-опліч з міським головою, депутатський корпус у Глухові вимушений усі питання вирішувати самотужки, говорить депутат облради Олег Бояринцев. Колектив депутатський, вони самі відпрацювали бюджет, вони самі відпрацювали спільно з розпорядниками коштів, побачили, де і як краще використовувати міські кошти, і вони самі проголосували цей бюджет. Участь Мішеля. Мішель з'явився вперше майже за рік на робочому місці. Він озвучив, що він там новела в українському менеджменті самоврядування – це дистанційне управління містом, незрозуміло звідки. Ось це найголовніша проблема. Мішель. Я як депутат обласної ради і наша команда спільно з народним депутатом Андрієм Деркачем, ми намагалися допомагати місту, але це все відкидувалось. Є приклади, коли в минулому році були заведені більше 2 мільйонів гривень на ремонт доріг. Ці кошти не були освоєні та пішли, повернулися назад до державного бюджету. Депутати не опускають рук. Впевнені, місто вдасться вивести із кризи. Для цього слід змусити владу працювати ефективно. Ми носили 3 питання. Перший – про статут мера, який ми требували раніше. Второе – это заслушать его заявление о досрочном сложении полномочий как мэра. И третье – это сложение досрочных полномочий Святого городского совета Демышевой. В дальнейшем сессия будет снова созвана, мы снова будем требовать созыва, и сессию мы проведем, и все эти, над всеми этими вопросами поставим точку.